Запорізьких журналістів не допускають на сесію міської ради. Також відсутня й онлайн-трансляція. Причина – безпекова ситуація, зазначають прес-службі міськради. Журналістська спільнота надіслала відкрите звернення до представників влади із вимогою відкритого доступу до інформації. Зараз є деякі обмеження на інформацію, яка має оприлюднюватися на сайті мерії. Є там зараз укази, там закони від президента і Кабміна, які зараз обмежують інформацію. В Запоріжжі міська рада, тобто вона пішла дещо далі, і тому тобто вони закрили ще більше, ніж цього тобто вимагає закон. Від початку повномасштабного вторгнення міська рада погодила проєкт положення про тимчасове проведення дистанційних засідань. У цьому документі не прописаний доступ ЗМІ та містян до їх засідань, каже Сергій Сидоров. Це має стати сталим правилом, а не виключенням і не якоюсь поблажкою. І так, закон, нема такого закону, який зараз якби так змушував робити закриті сесії. А все дуже просто, роблять сесію там відкритою, роблять додаткову трансляцію там в Фейсбуці чи якось цього великого зведеного онлайну. Всі, кому треба, за лінком підключаються і дивляться, що там сказав один депутат, що там сказав інший депутат. Такого нічого сверхъестественного в цьому немає. Це звичайна робота, лише треба, щоб внести зараз ці норми. Як повідомив начальник управління внутрішньої політики, преси та інформації Владислав Ніколаєв, звернення журналістів отримали, готують відповідь. На сайті міськради останній документ датований 17 травня 2022 року. Припинення публікації проєктів рішень, порядку денного та інших документів аргументують указом президента про військовий стан та постановою Кабінету міністрів. Існує окреме розпорядження секретаря міської ради Анатолія Куртєва. Місцеве самоврядування визначає питання життєдіяльності певної територіальної громади. І пов'язувати подекуди з воєнним станом поточну діяльність, там визначення бюджетних коштів, знову ж таки, якщо не розвитку, то хоча б підтримання життєдіяльності міста – це, напевно, все ж таки ті питання, які мають бути доступні для громадськості, і в тому числі і через журналістів. Якщо мають доступ депутати партії ОПЗЖ та партії Шарія, чому громадськість не має доступу? Обмеження доступу до публічної інформації в умовах воєнного стану можливе, якщо це загрожує інтересам національної безпеки, територіальної цілісності та громадського порядку, відзначає адвокат Дмитро Гладкий. Тотальне обмеження доступу до публічної інформації в даному випадку не є обґрунтованим. І знову ж таки інше питання, те, що у нас обговорюється, що якщо все ж таки є певні проекти рішення, які якимось чином розголошення про них можуть зашкодити обороні, воєнним діям, вони мають окремо тоді переходити в режим закритого засідання, негласного, закритого, і там вже розглядатись. Натомість на сайті Дніпровської міської ради є всі документи, проекти та рішення. Та сама ситуація на сайтах Харківської, Миколаївської та Сумської міської ради. Анна Червата, Суспільне новини, Запоріжжя.